Добрий день! Якщо ви купуєте бубен в нашій майстерні, ви можете обрати одну або дві клатушки. Якщо сильно потрібно, то можна і більше. Чому взагалі така є опція, наша вона? Я покажу вам, як по-різному звучать клатушки, щоб ви зрозуміли, що це допомагає вам отримувати різні вібрації, різне звучання і по-різному чути свій бубен, що дає можливість вам по-різному його сприймати. Тому може бути корисно і доцільно мати декілька клатушок. Принципово є тверда м'яка і шуршаща. Let it be. Хай буде так, шуршаща. З жорстким борсом. Ви зараз почуєте, де яка, щоб вам було зрозуміліше. Візьмемо нейтральний приємний бубен. Я показав вам 4 калатушки, а казав вам про 3 різні калатушки. Шуршаща, тверденька і м'ягенька. І одна з цих калатушок повторювалась двічі. Ви можете відмотати відео на початок, там де я починаю показувати калатушки, і ще раз прослухати, щоб знайти, яка калатушка була двічі. Тобто вона дає дуже схоже звучання і може недоцільно мати такі самі дві однакові. Вони просто не дають вам більше різноманіття в звук, вібраціях від вашого бубна. А от інші три мають різне звучання, різні вібрації. Тому часто доцільно мати не одну калатушку, а дві, або іноді більше. Це залежить від вас, вашого відчуття, чи воно вам потрібно, вашого вибору і, звісно, вашого бюджету. По замовчуванню ми будемо класти вам до бубна калатушку, яка більш універсальніше підходить до цього бубна. А друга вже буде додаткова, яка дає щось інше, цікаве, доповнюючи основний звук. Тоді, обираючи дві, ми підберемо вам ті калатушки, які будуть добре личити до саме вашого бубна, який ми будемо вам відправляти. Спробуйте відмотати відео на початок і послухати, яка з 4 калатушок, які 3 різні, і одна повторюється. Добре. Сподіваюся, вам було корисне це відео, а якщо ні, пишіть мені, я щось додам.